прямо зараз ми будемо готувати і святкувати День яблучного пирога. Сьогодні в усьому світі святкують саме це свято. Ми теж не могли не долучитися. І, звичайно, ви знаєте, які ми кулінари із Микитою Кирилом. Тому ми, звичайно, запросили до нас професіонала. Зустрічайте, кондитерка Анна Лисенко вже у студії Донбас Лайт. Вітаємо, Анна. Здравствуйте, доброе утро. Розповідайте, сьогодні ми будемо робити американський яблучний пирог. И в нем, конечно, много яблок, мало теста. Поэтому сейчас вот у меня форма. Рассказываю секреты сегодня. У меня форма. Сегодня идея. Я хочу до того, как Анна начнет рассказывать, что, посмотрите, у нас есть купа яблок, и это все... Це буде у майбутньому наш яблуневий пиріг. Тож зараз ви можете не порівнювати звичайну шарлотку і класичний яблучний пиріг. Зараз подивитися, в чому різниця. Тож, що будемо робити спочатку? Да, для початку нам нужна форма, яка роз'ємна, для того, щоб нам потім при готовому пироги хорошо знімати і витаскувати наш пирог. Для цього нам потрібно тесто. В тесто я розказую, що сюди входить. Сюди входить маргарин, сливочне масло, сахар, мука, мед, и разрыхлитель теста. Вот. Сейчас я разделила уже заранее больше и меньше, так как нам больше нужно тесто для того, чтобы покрыть борта и низ, а поменьше тесто, которое просто сверху укрыть его, и все, яблочки. Сейчас я буду раскатывать наше тесто. Додаем борошно. Оно вообще не слоеное и не песочное. Я спочатку подумала, что на выгляд дуже нагадує песочное. Ну, нет, в песочном тесте там же идет много сахара, масла, а здесь идет и мед, и сливки, сливочное масло, и маргарин. Оно отличается. Пирог калорийный. И масло, и маргарин, заместо цукру мед. Светочка, для любителей сладкого они этого себе не откажут, честно. Они, наверное, не удержатся от этого всего. Вот это что, оно немножечко у нас лопается. Ничего страшного. Это нормально. Ничего страшного, у нас есть руки, которые... Ну да, оно все сравняется. Вот это все нам нужно будет вот сюда положить, поэтому это еще... Мы трошечки его раскочим больше, ніж сама форма, чтобы бортки одразу у нас з'явилися. Да, да, потому что нам потом неудобно будут их вытаскивать. Ми їх потім для чого ще таке тісто буде підходити? Ну, наприклад, я зробив дуже багато його, що я ще можу? Мені здається, можна зірочки повидавлювати, буде непогано печиво. Можна печенюшечку какую-то зробити, вирізати якісь красиві узорчиками. От, бачите, вже неудобно, мені високо. Ну, я можу трішки підняти, щоб було все видно. Ні, в теорії я гадаю, що так, саме з такого тіста реально просто можна зробити печиво. Так, можна і украсити якусь глазурю красиво. Красиво. И вот Новый год скоро у нас. Можно сделать какими-то там посыпучечками трешечки красивыми. Трешечки туда имбиру и буду так. Имбирное печиво? Ну, боже, корица, я его обожняю. Корица. Кориця, взагалі, вона зараз витає тут у студії Донбас Лайт на нашій кухні, бо реально всі яблука, вони тут вже заздалегідь були підготовлені, вони посипані, я так розумію, цукровою пудрою, так? Ці яблуки предварительно, перед тим, як повинні були нарізатися, вони повинні були помити яблуки, очистити серединку і саму кожуру, потім нарізати тонкими ломтиками, десь 2 мм. Да, дуже тоненько. Только аккуратно, чтобы свои пальцы не порезать, в том числе. А то будут с мясом. Да-да-да, с кровью. Боже, кривавый яблочный пирог. И потом выкладываем каждый слой. Вообще, это должны яблоки быть в одном слое, но так как у нас нет такого большого листа, мы выкладываем несколько слоев. Каждый слой мы посыпаем мукой немножечко, потом сахаром, а потом корицей. И все это... І це все дає неперевершений аромат. Дивіться, ну є солодкі, є... А, яблоки, да, не уточнила. Яблоки должны быть зелёные, кисло-сладкие, ну, твёрдые, потому что, когда вы будете резать ломтики... Семеренко, короче, використовуємо, буде круто. Да, они могут, ломтики ваши ломаться, и, конечно же, не получится. И при выпечке они могут просто превратиться... Все, я сподіваюся, що ви записали. Ну, хоч щось для тих, хто на дієті, зелені яблука тут є. Так, ну, вже такий нормальний у нас коржик. Нормальний коржик, а тепер надо його как-то красиво положить нашу форму, так как видите, давайте. Мне... Якщо я можу допомогти, а ми, тут є ніж. Ми можемо... Там пергамент, там ще є вирізаний пергамент. Да, там при этом вот так вот мы делаем таким вот образом. То, что вот.
Тобто я вам говорила, все это ми укладываем. Конечно, это все мотужки пальчиками робимо, да, бортики. Да, дівчат, бортики. Не переживайте з приводу того, що там тісто може при транспортуванні трошечки зіпсуватися. Нічого, все в порядку. Воно гарно ліпиться, як пластилін. Тож все пальчиками потім доробляємо, і буде все гарно. Звісно, потрібно терпіння, тільки терпіння. Кожне, я не знаю. Ну, якщо є терпіння витримати не з'їсти яблука, які з кориці та цукру. Взагалі, бути кондитером – це просто, я не знаю, янгольське терпіння треба мати. Скажіть, от коли пробуєте, Аню, ви якийсь новий рецепт, а він, ну, бац, з першого разу буває не виходить. Що, нерви дуже? Світочка, ні, ну, я стараюсь, взагалі, для першого разу завжди стараюсь, тому що мені жалко продуктів, так як вони зараз не дуже дешево стоять, ну, я вже так, вже, так, время ну, правильно, такое. Правильно, з прагматики не виходите. Я завжди стараюсь, і у мене вже наперед, в моїй голові вже видно те, що я буду робити, і як воно должно бути, ну, як воно должно получиться. І план Б, як у кожної жінки. Вот, ну, как бы для этого, ну, я не знаю. Мені жалко портити продукти, тому я із першого разу... Тому є вже кондитерська чуйка, робити чи не робити? Ні, ну, все, що говорять, потрібно робити і пробувати. Ну, це важливо. Вот, ну, как бы... І ще коли ти знаєш, що там, я не знаю, якийсь там сир дорогезний там використовуєш для крему, і ти розумієш, що в тебе нема права на помилку. Не знаю, максимум, що я робив такого, це кекси там якісь випікав вдома. Тому два ти випікав яйця... кекси вдома? Ну, так, а що там, з майонезом воно робиться. З майонеза получилось? Звичайно, а що там робити? Кондитерка дивується, як воно в тебе вийшло. Там ну, все хорошо. Два яйця, майонез, щось там, масло. Я навіть не знаю, нашим телеглядачам зараз сказати, щоб вони занотовували собі цей рецепт чи ні. Я тобі кажу, слухай, я зроблю, от принесу от, з магазину і свій. Ну, звичайно, він там відрізнятися буде на смак. Все, да. То, що ділано своїми руками, да, і ще і вдома, і в окружності своїх близьких дітей, родственників, це дуже хорошо. Це просто придає ще більше. Тоді долучаєте до кулінарних справ всю родину, нехай теж вимазують кухню, все одно вам потім мити. От, смотрите, вот так я зробила наш пирог тестом, так як він, видели, чуть порвався, ну, наші руки все зроблять. Вот. Сейчас при даному... этапе мы эти яблочки берем и также по кругу хорошо выкладываем их. Сейчас один круг выложу и покажу, как оно будет, чтобы видно было. О, щедро. Они... Яблок потрібно бути прямо щедро, да, щедро. Да. Яблочний пиріг. Здесь тесто у нас 400 грамм теста на кило 200 яблок. Понимаете, ви да? Ви собі розумієте. Нормальна пропорція така, ну, да. Добре. А як розділили ви тісто? На верхній шар скільки грамів? 150? 100? Да, 150 на верхній і 250 на нижній. Так, Світланка, ну, я розумію, що ти дивуєшся, але я дещо там не, розуміюся. Ні, ну, треба уточнять, звісно, тому що всі ж пишуть, мабуть, пишуть. Лише, що я знаю, про цей рецепт вигадали американці. Це класичний американський яблучний пиріг. Його подають у будь-яких кафе в Америці. Коштує він не дуже дорого, взагалі-то дуже дешево, але від того дуже смачно. Ще хизуються місцеві американські кондитери у тому, що він готується дуже швидко. Хоча, як ми дивимося, лише ну, підготовчий етап, слухайте, лише з яблуком повозитися треба. А вони всі кажуть, так, дуже швидко. А з якими ще фруктами можна робити? Пироги? Ну, там, груша, наприклад, щось таке. Ну, так, взагалі, це можна зі всіми. То, кого експериментувати, особливо вдома, ніхто не, да, не відміняв, тому кожен любить своє. Хто-то любить одне, хто-то любить друге. На вкус і цвіт товариша ні. Тому, я думаю... Ну, взагалі, сім'я це ж буде... клас закритих пирогів, правильно? Коли, да, коли ми накриваємо. Да, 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 да. Ось, закриті пироги в теорії взагалі будь-із чим можуть бути, окрім таких начинок, які витікають, типу там полуниця, але не знаю, може якихось там особливих сортів, щоб воно не була ще калюжа з полуниці. Ну, клубника для этого теста, ну, вона чуть-чуть дуже водяниста, для того вона много сока скажу, просто пустить. Тому потрібно вот. Для полуниці, наприклад, потрібно якесь здобне тісто, яке там може поглинати це варення, яке потім у нас від полуниці. А ось для таких закритих пирогів, бо часто це рибні, м'ясні пироги готують саме з такого, ну, такого типу закритого. Тому тут краще використовувати фрукти також твердих сортів. Да. Ну, от зараз вам вже, звісно, не перший слой, то, що ми це хорошо розмовляємо. Майже наполовину вот, заповнили. Ну, я хоча б покажу, як воно повинно виглядати. Ось так. Вот оно не перевершено. І от це ще всі яблуки, потрібно їх уложити сюди.
Вот. Потім все це прикрить. А якщо ну, от, у нас зараз ну, може бути таке, що не влізе всі яблука, куди їх потім дивати? Ну, как, ти натякаєш на те, що попереду тебе. Я не дуже натякаю, я вже прямим текстом кажу, що ага. Там... Це невозможно, Кирилл, щоб вони не помістилися. Я ж розчитала, щоб вони все це помістили. Там все передбачено. Ми просто столиком такі, ну, якби... Наш кондитер справжній професіонал. Ні, нічого не пропадає, нічого не залишається. Ні, без відходів виробництва. Ні, так, все це... Це правильно. Бо, як сказала на початку Аня, що продукти зараз дуже дорогі. Да, тому треба, такое... щоб все виходило з першого разу, початку... економно, щоб нічого не викидалося. На початку казала про корицю, що зараз усюди пахне корицею. Я вчора ввечері пішов, думаю, ну придбаю, мені потрібно було. Нема! Кориці нема? Кориці нема. Не дякувати Богу, що в мене вчора я все ж таки віднайшла пакетик кориці. Я собі вчора какао робила. Сьогодні всім розповідаєш, я гарно домогосподарка. Какао, боже! З корицею теж. Вот. Ні, ну я знайшов все ж таки. Мені там... Взагалі, зараз такий час зимовий, що потрібно взагалі-то і імбир, і в твердому, і в порошковому. У твердому нема. Тримати в себе. Можна... От немає все. Гвоздику теж треба. Бадьян. Останню забрав. Кого? Блін. Гвоздику. От імбир у свіжому вигляді мускатний нема. Мускатний горіх можна. Мускатний горіх нормально, ще є. Ще є. І здоров'ю нашому. А, гвоздику, я ж кажу, забрав останню. А бадьян взагалі-то і так важко бадьян, знайти. А бадьян, вони такі, що? Він його взагалі важко знайти. Ні, ну нормально, хоч апельсини знайшов, магазинах. Лимончик, ну нормально. Мені було смачно вчора. Долучайтеся, бо ми готуємо справжній класичний американський яблучний пиріг. Вже ми всю начинку виклали на наше тісто. Тепер бортики Анна закриває, заворачує. Невеличкий секрет. Коли будете розкладати яблука, наприкінці всередину покладіть більше. Нехай там буде невеличка горка. Така бо потім, як каже Анна, воно може при випіканні всістися трошки. Звісно, воно присядіть, і потім у вас хороший получиться ровненький пиріг. А якщо ви положите рівно намірно, то тоді у вас присядет пирог і буде в серединці ямочка. Ну, а воно вам не потрібно, тому робіть вам, пирамідку. Да, не нужно. Вот, предварительно тепер... ми розкатали той, який залишився наш. Той, що поменше. Тот, що поменше. Той, що 150 грамів. Да. І вот, накриваємо. І ми тепер його так вот. У нас должно так розкататися, щоб у нас все туди помістилось. Вот так вот. Угу. Ну і при этом у мене є така вот ложечка, которой я все это туди. Ну, щоб все потім ровненько. Було акуратно. Да, щоб він ще був не лише смачний, але й красивий. Да. Зверху чимось потрібно його змащувати? Так, да, зверху нам потрібно буде змазати яйцем і поставити в духовку. Випічка йде 180 градусів, десь 20-25 минут. Швидко. От, за 5 минут до готовності нам потрібно буде його достати і змазати сливочним маслом, для того, щоб у нас корочка була така більш м'ягенька. Це зверху потім треба буде зробити? Так, да, Світулечка, ти змазувай, а ми зараз будемо... А що ми? А ми будемо зматувати дещо інше. А ви будете працювати? Що в нас залишається зробити? Ладно. Так, запам'ятали, 180 градусів, 20 хвилин. 20-25 минут. Яєчком спочатку, наприкінці масло. Щоб воно жовтеньке було, ж правильно? Щоб він рум'яний був красивий. І жовтеньке – це для того, щоб була красива у нас золотиста корочка. Угу. Я теж завжди знаю, навіть якщо не можна, я все одно би приховати недолік. Да. Значить. І ця Світочка домазує, досмазує наш пирог, і для цього нам потрібно ще буде проколоти вилочкою верхушечку. Можна якими-то узорами, якими вам там буде нравиться. Я не знаю. Ну, я спочатку так серединку роблю, потім... Как-то. Не дуже глибоко. Для того, щоб просто виходив наш воздух з нього. Ну, щоб потім він, коли пропікався, щоб це все було так рівномірно. Вот. Щоб там десь бульбашка не вийшла да, зайва, щоб у нього був естетичний, красивий вигляд щоб потім. Щоб він у нас просто не піднявся, не залишився такою пузырчиком большим. Ну, вот как-то, вот видите, такой какой-то непонятный рисунок выходит, ну. Але все одно. Дірочок багато. Від того не менш. Є таке. Все, тепер. В мене, що, тут в тебе це? Місія, в тебе місія бігти до духовки. В мене є моя духовка. Побіг. А ми рахуємо. Одна хвилинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 11, 15, 18, 19, 20. Уф!
Чесно. Кому потрібні такі мікрохвильовки? Ні, не це дзвонить. Звичайно, що духовка підготувалися, потрібна і гарна. Так, точніше... Шановні, можете зараз уважно роздивитися класичний американський яблучний пиріг. Ось такий він у нас красивий вийшов. Як бачите, як нас і попереджала Анна, він всідається трошечки зсередини, і тому потрібно обов'язково, коли викладаєте начинку, щоб вгорі було її побільше. Да. Ну, зараз я вам презентую. Ну, як у ресторанах, слухай. Зараз буде красива ще презентація, подивіться, із сервіровкою. Да, ну, це для мене теж дуже важливо, не тільки готувати, ну, і красиво подати. Ну, хто ж не знає, що ми потім це руками їмо. І красиво це подати, щоб тим людям, які це будуть пробувати, це було приємно. Слухайте, а над презентацією теж працюєте, ну, певний час? Ні, це ж у мене, мабуть, душевно йде. Все, як я готовлю, так я і презентую, і мені приємно, коли вам буде дуже приємно, коли ви попробуєте. Да, я розрізаю наш американський. Я знаю, як він виглядає, але все ж таки хвилююся. Вот. Ну, у мене вже такий этот глаз напополам розрізати. Так, перший шматочок, другий. Второй. Зараз ви всі побачите, у чому фішка такого класичного американського яблучного пирога. Чому саме стільки яблук? Зараз ви всі зрозумієте. Ну, для начала нам тарілочку так нужно. Прикрашаємо. Ми прикрашаємо її. В наші зимні дні холодні зараз. І що у нас виходить? Вот, і зараз я такий, оп. Такий у нас кусочок виходить нашого пирога. Ми пудру зробили? Так, все. Вот, такий у нас кусочок виходить. Ми його ложимо так от на тарілочку. Вот. І второй. Так же сама. Боже, який він красивий. Вот. Обов'язково не забудьте вот змастити потім ще вершковим маслом згори. Да, за 5 хвилин до нашого. Зараз я вам положу отак. Вот. Ну, куди ж без м'яти. Ой, Боже. Просто. Все. Це непоробершено. Ось це реально смачний американський. Толік, показуй всім, нехай дивляться, яка краса. Пожалуйста. Люди, подивіться, дуже швидко, буквально випікалося все це 20-25 хвилин. Заздалегідь лише процес довгий був у тому, аби підготувати самі яблука. Все інше – це дуже легко і дуже швидко. То що скажеш, Кирило? Я скажу, це дуже смачно, готуйте. А ще це дуже-дуже-дуже красиво. Це давай будемо завершити наш ефір, тому що я вже хочу це з чаєм. Нагадую, що у нас сьогодні у гостях була неперевершена кондитерка Анна Лисенко. Дякую, що розказали, показали, розкрили дуже багато секретів, як правильно це все готувати.